На Одещині спостерігається різке підвищення захворюваності на COVID-19. За даними Мінохорони здоров'я, минулої доби офіційно виявили 1939 випадків зараження коронавірусом. Від ускладнень, викликаних хворобою, померли 8 людей. Одужало за добу 217 осіб. Тепер загальна кількість хворих на COVID у регіоні становить 16 160 людей. Медпрацівники повідомляють, що регіон повільно, але впевнено наближається до червоної зони. І цього разу від штаму Омікрон. Він має високу швидкість поширення, але від нього менша смертність, ніж від Дельти. Триває вакцинальна кампанія. Першу дозу препарату від коронавірусу напередодні отримали 1762 мешканця регіону, другу – 1654, а бустерну – 1198.